17 липня 2014 року о 13:31 за київським часом Боїнг 777 малайзійських авіаліній вилетів з Амстердама та взяв курс на столицю Малайзії Куала-Лумпур. Приблизно о 16:20, коли літак перебував над зоною бойових дій у Донецькій області, зв'язок з ним перервався. А за півгодини ватажок російських терористів Ігор Стрілков-Гіркін виклав у себе ВКонтакті повідомлення. Щойно збили Ан-26. Валяється десь за шахтою «Прогрес». Попереджали ж не літати у нашому небі. Це повідомлення одразу передрукували російські ЗМІ, зокрема РІА Новості та Russia Today. Але дуже швидко видалили. Бо коли ДНРівські бойовики прибули на місце падіння, то зрозуміли, що це не український Ан-26, а малайзійський Боїнг. Всі 298 людей, які перебували на його борту, 283 пасажири та 15 членів екіпажу загинули. Громадяни 18 країн. Найбільше серед них було нідерландців – 193, малайзійців – 43 та австралійців – 27. Увечері цього ж дня Європейська організація з безпеки аеронавігації закрила повітряний простір України для польотів цивільної авіації. А наступного дня президент США Барак Обама під час виступу у Вашингтоні повідомив: «Лайнер під Торезом збили на висоті 10 600 метрів ракетою «Земля-повітря», випущеною з території, яку контролює РФ». Подальше розслідування показало, ракету випустили з зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1», який було доставлено з російського Курська. Це підтвердили й експерти з Варшави, Лондона та Мюнхена, які вивчали фрагменти збитого літака. В них було знайдено осколки ракети ЗРК «Бук». Вона вибухнула за кілька метрів від передньої частини літака з лівого боку. Лайнер розпався в повітрі. Кабіна пілотів і пів салону бізнес-класу відірвалися і майже одразу впали на землю. Решта летіла ще близько 8,5 кілометрів. Далі її частини розірвало потоками повітря. Швидкість становила 900 км на годину. Уламки впали на землю в радіусі 50 км. Російська сторона відкидала свою причетність і в усьому звинувачувала Україну, надавши навіть свої супутникові знімки. Однак розслідувачі дуже скоро встановили їхню неправдивість. Вони були зроблені до 17 липня і мали ознаки обробки у фотошопі. Натомість з'являлися все нові докази причетності до трагедії Росії. Мапа та відео пересування Буку з Курська на окуповану територію Донеччини, записи перехоплених розмов сепаратистів з російськими кураторами. 9 березня 2020 року в Гаазі розпочався судовий процес у справі про катастрофу рейсу MH17. Прокуратура вимагала довічного ув'язнення для 4 осіб, причетних до транспортування та бойового застосування Бука. Громадян Росії Ігоря Стрілкова-Гіркіна, Сергія Дубинського, Олега Пулатова, а також громадянина України, який воював на боці так званої ЛДНР, Леоніда Харченка. Тож сам судовий процес тривав понад 2 роки. За його результатами суд в Гаазі визнав, що Росія з травня 2014 року мала цілковитий контроль над бойовиками так званої ДНР і кваліфікував цю війну як міжнародний збройний конфлікт, що триває вже 8,5 років. 3 з 4 звинувачених – Стрілкова-Гіркіна, Дубинського та Харченка – визнано винними у знищенні літака та вбивстві 298 людей. Їм дали довічний термін. Крім того, вони повинні виплатити рідним загиблих 16 мільйонів євро. Олександр Даниленко, телеканал «Київ».